Друзі, всім привіт! Без чого зараз не можна з'ясувати нормальне здоров'я двигуна. От саме про це ми сьогодні і поспілкуємося. І все це на прикладі Audi A3 17-го року. І ціна на автомобіль сьогодні також буде. 689, 646, 1300, 957. Та ми вам скинем п'ятихаточку, бо окей, $700 за ремонт цього автомобіля, за ханінголку циліндрів. Ну, в принципі, нічого поки критичного. О! Бачу, знайшов. Ось тут щось було, можливо, ще на задньому крилі. На холодному двигуні на будь-якому автомобілі не потрібно дуже сильно його навантажити. Кришка у нас має сліди запотівання. Так, ззаду так само є старі сліди, то що вона ось тут потіє. Там я бачу на тачку, яке запотівання треба піднімати. Так, бічна кришка, бачу тут сліди запотівання. Треба розповісти про саме замовлення, щоб у вас була повна фактурка, як то кажуть. Так от, до нас звернувся хлопець, ну, чесно кажучи, він звернувся ще 10 місяців назад, але тоді ми йому відмовили. Так, ми відмовляємо дуже багатьом людям, я зараз поясню чому. У нього був бюджет $17 000. Автомобіль хочу 17-го року, Audi A3, 2-літровий бензин. На автоматі Америка також розглядається, але з дуже легесенькими ушкодженнями. Так от, розповідаю, чому було відмовлено. Ринок на ці автомобілі починається від 15-16, це карчі, це таке, що ну, навіть не треба туди дивитися. Космонавти правлять за ці машини там 24. Але розуміємо, що 21-22 – це плюс-мінус, ну, нормальна, класна ціна на цей автомобіль. У хлопця за 10 місяців він назбирав вже $20 000, і тому розуміємо, що тут шансів набагато більше, і тому ми можемо взяти це замовлення до уваги і з цим замовленням саме працювати. Ну і взагалі треба зазначити, що хлопчина дуже величезний молодець. Чому? Ну, по-перше, я йому дуже вдячний за те, що він тоді прислухався до нас і не пішов в історію з 17 тисячами шукати щось, бо там дуже легко можна було просрати трохи кошти. Тому дуже дякую, красавчик, молодець, во. Особисто від мене респект. І також далі вже через 10 місяців, коли саме замовлення почалося, він також був дуже активний. Він нам накидував стільки варіантів, в цьому ж зацікавлений. До речі, у нього була фішечка одна. Будь-який автомобіль, пофіг. От аби тільки не червоний. От червоний, ну, як красна тряпка для бика. Хоча ми знаємо, що колір для бика трохи не то, але от такого кольору автомобіль точно не підходив. І нам хлопець накидував стільки варіантів, що просто піпець. І завдяки сервісу CarVertical ми швидесенько показували, що, друже, туди навіть не треба дивитися. Зараз докину декілька прикладів для того, щоб було розуміння. Треба зазначити, що замовник був дуже активний і він нам скидував дуже багато варіантів. Це класно, це нормально, це непогано, я лише привітаю це. Але є моменти. От на прикладі зараз покажу цього автомобіля. Машина класна, виглядає просто чудово. І отак от дивися, нічого по ній не видно. Але дивимося в описі, що про неї написано. В авто постраждали лише навісні елементи, були замінені на нові, несучі елементи та двигун з коробкою не постраждали. А тепер копіюємо ВІН-код цього автомобіля, заходимо в CarVertical, до речі, внизу посилання під відео я закріплю, кому треба перевірити автомобіль, йдемо на CarVertical і перевіряємо. А зараз я вам покажу, чому цей автомобіль точно ні. Ну, начебто, у нього і пробіг не кручений, і все чудово, але, друзі, от як вам сказати, не сильно пошкоджений цей автомобіль, було пошкоджено лише навісні елементи. Задня ліва дверка, вона навіть не закривається. Це говорить про те, що стойка у цього автомобіля ушла. Тепер дивимося отсюди. Навісні елементи не постраждали. Цей авто зайшов в стовп так, що від навісного тут хер що осталося. І мотор вперся в щит моторного відсіка. І там дуже багато запитань. Тобто для того, щоб це зробити, треба замінити купу всього. Але дійсно крила на місці, намірна частина, це чудово. По лонжеронам величезне запитання. Коротше, от якщо подивитися на цей автомобіль, то ми точно розуміємо, що оце ми радить не можемо і не будемо. Друзі, для того, щоб не потрапити на отаку от халепу, використовуйте сервіс CarVertical. Особисто ми його використовуємо отак от безліч. Можете зайти до нас на TikTok і подивитися. І да, це реклама, але це інструмент, котрий ми використовуємо кожного дня. Посилання я для вас залишу, натиснуть на котре, ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто, котрий вам також дасть
20% знижку. Ну, а ми шагаємо далі по історії. У нас вже є зібраний список автомобілів. У нас є цінний шлак, ну, тобто те, що ми не радимо по різним об'єктивним причинам. До речі, були машини, що плюс-мінус нормальні, але нафіга дивитися оце? Не дуже класний, коли є класна машина в стані набагато краще. Звісно, що ми їдемо дивитися машину та, що краще. І ось таблиця з основними слівками у нас зібрана. І ми вже приймаємо рішення, куди їхати, на який автомобіль. І пропоную подивитися перший автомобіль до огляду. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні оглядаю автомобіль А3. 17-й рік, авто зі Штатів, 155 тисяч пробігу. Непоганий вигляд має автомобіль. По склу одразу починаємо огляд. Скло у нас замінювалось. Ось так скло виглядає. Захисти ці направляйки трошки мають пошкоджень. Коли там сніг чи полірували, трошки їх тут могли пошкодити. Почнемо заміри з даху. Ну, орієнтир у нас тут має бути десь там в районі 100 мікрон. Товщина. Так, це у нас ставочка. Їдемо сюди. 111, 99. Маємо тут м'ятинку. По люку ущільнювачі, в принципі, нормальні. Тут, до речі, цей пластик. Дуже часто у них відлітає, він так як розтріскується. Так, 124, чорний плюс цинк. Цинк присутній. Це сигналізує нам о тому, що деталька ця не ремонтувалася. Капот у нас тут по передній стороні. У нас він тут був пошкоджений. Крилишко у нас було пошкоджено. Бампер у нас був пошкоджений. Фарки теж мали пошкодження. Тепер про все по порядку. Капот має бути алюмінієвим. Кольоровий метал. Так воно і є. Ось в моменті тут 230, 440, 266, 517, 230, 238, 689, 646, 1300, 957. Кантик ось тут більше ремонтувався. Далі по фарам. Бачимо сліди надколів. Їх тут, в принципі, достатньо, є подряпини. Підполірувати трошки, в принципі, можна, але щоб так кардинально щось змінити, якусь ситуацію, треба ще затягнути плівочкою, трошки стане він гарніше. Зазор капот більш-менш нормальний, трошки бампер тут не в зазорі, трошки він якби як підігнутий. Друга фара підсічена так само. Трошки у нас тут тріснута фарба на крилі, на кантику одразу показує. В принципі, бампер, ну, зібрано все достатньо непогано. 81, 82, чорний плюс цинк. Крило у нас в оригінальному фарбуванні. Є ось така подряпинка, не відполірується. Ну і так, косметика, бачу, ось тут м'ятинка була. Її тут обережненько так поправляли. Так, дверцята. 108, 117, 93. Зв'язком забарвлені, так само маємо тут подряпини, які не відполіруються. Ну і взагалі я б її так, як для себе, переполірував. В принципі, критичних там м'ятин, якихось нюансів я не бачу. Ага, по дверцятам бачу, до речі, сліди ремонту цієї дверки. Вона більш матова, я думаю, так видно. По хрому є дрібні подряпини, але не критично. Реальний лак. Теж трохи є подряпин, залишки пасти полірувальної. Хтось її трошки підготовлював. Так, по дверцятам тут. Я не бачу слідів, щоб вони віднімались. Трохи петелька нижня у нас тут ржаві. Таке теж буває по нижнім петлям чомусь. 78. 82, 82. У нас тут не стріляла безпека, і це, якби, є дуже непогано. По цій двері 154, фарбована, да, фарбована дверка. Наскільки зараз подивимось? 140. Ну, в принципі, нічого поки критичного. О, бачу, знайшов. Ось тут щось було, можливо, ще на задньому крилі. Тут просто другий слой, ось тут трохи є шпаклівочки, і тут трохи площина видно, трошки, так скажемо, якщо придивлятися, такі як трошки є волна і волна. Ось цей шматочок, скоріше за все, вони навіть не фарбували. Паріжок теж тут трошки піддувався, починаючи від от звідси десь. Він піддувався і назад, ось тут він фарбувався. Так, тут у нас завод, тут у нас завод. Побачу, ось перехід вони робили, сюди вони не залазили, в принципі. Що у нас тут по крилу, по стійці? Тут завод 140, о, а ось тут же, тобто у нас нижня частина, виходить, це крила, да. У нас верх не фарбувався, ось тут по переходику, ось тут робили переходик. 217, 203, чорний плюс цинк присутній. Але, знову ж таки, тут не запилювали метал, тому тут цинк присутній. Там, де його нема, де запилювали метал, там цинк буде відсутній. О, ось місце подовження подверцятки, продовження точніше. Ось тут 1800 найбільше, тут на дверях 350 і 1000 тут максимально, ось в цьому місці, де вона була підігнута. Рібро теж трошки змінено,
Так, задня гума. Задня тут взагалі інша якась гума. А ні, така сама, але вона тут ще більш така втомлена. Так само вона у нас 18-го року, 45-й тиждень, але її капець, вона ще зношена по краях, її треба замінювати. Блок фара задня нормальна, сімочка є, 17-й рік, нормально. Так, кришечка. Є такі подряпини, які не відполірувались. Так, кришка тут 122, 108, це завод, в принципі, тут все нормально. Так, кришка відкривається, герметик гарний, все добре. Це, в принципі, тут порядку, зауважень я не маю. Тут слідів ремонту я не бачу, тому що їх тут нема. Так, товщина 99, тут все добре. Так, багажник одразу, карпет, трошки є слідів зносу, але не критично. Пластик трохи подряпаний. Так, докатка є, наліпка оригінальна. Задня полиця у нас тут, бачимо, не ремонтована. Ззаду вона у нас ціла, слідів ремонту тут немає. На бампері, бачимо, є подряпини, фіксую. Є ось таке розтріскування. Ось, бачимо, десь трошки вперлось. Фарба тріснула, ремонтувався. Трохи завалений парктронік. Лючок. Тут слідів ремонту не бачу, переходу якогось. Все по заводу. Повідок не обірваний. 110, 111. Ну, більш-менш, якби, нормально. Так, дверцятка в оригінальному фарбуванні, зауважень немає. Так, слідів віднімання я не бачу. Все нормально, все тут добре. Дверцята 111, 112. Привод, коротше, її точно тут не фарбували. Все нормально. Що тут по поріжку? 217, 230. Ага, трошки підправляли. Ось бачимо барашок. Трошечки тут хтось щось підправляв. А, тут трошки вм'ята ще. Да? Бачимо, тут трошки м'ятінку. Да, барашок трошечки тут хтось підправляв. Резюмую, по факту у нас перефарбовувалось це крилишко без шпаклі. Капотик трошки підшпакльовувався. Бампер або замінювався, ну фарбований точно. Дверка ця в моменті, тут 1000 з копійками міліметри є. Тут на крилі, зараз, щоб точно сказати, 1500 є чорний метал. От. Так, в принципі. Знову ж таки, тут просто двойний окрас по кантик. По цій стороні у нас все добре. Бампер задній у нас спробувався, про крилишко казав. Ну, по нашим допускам, через шпаклівку я тут ставлю мінус. Хоча машина, в принципі, достатньо непогано виглядає. Так, а третій салон поїхало. Одразу по сидінню фіксую. Є у нас тут щось трошки якась стерта фарба. Є, бачимо. Але сидіння тут не малювалось, не перефарбовувалось. Електропривід працює. Спінка працює, дверка тут нормальна, розблокування замків, кнопка ціла. Так, моніторчик є, якась плямка, раз-два, на торпеду фіксую. В принципі, тут слідів розбору я не бачу. Чорна стеля, лючок, кнопочки, в принципі, виглядають достатньо непогано. Кермо виглядає достатньо, так скажемо, просто підтертим, слідів фарбування не бачу. Якщо придивитись, трохи тут, от колір же, фарбочка трошки ось так злазить. Так, по приборці трохи є подряпин, трохи є якихось як внутрішніх підпотівань. Ну, на машинах зі штатів, в принципі, це на всіх є така ситуація. Тут торпеда нормальна, все гарно. Підлокітник, мультимедіа подовжена. Флот нормально. В принципі, все більш-менш нормально. В принципі, стан непоганий. По підкапотці одразу, в принципі, поїхали. Капот віднімався, він у нас ремонтувався. Так, накладочка трошечки неправильно зібрана тут. Ось цей пластик, бачимо, він не зовсім стоїть правильно, треба поправити. По крилу це крилишко у нас фарбувалося. Ну, слідів відсування не бачу, але грані бачу трошки, хтось тут щось, скоріш за все, регулював. Є сліди, але воно у нас тут фарбувалося. Це, скоріш за все, це не її капот. По внутрішній частині слідів ремонту я тут не бачу. Крило одразу. Оригінал, 14 тиждень 17 року, Audi, насічка. Так, це крило так само, це її, 14 тиждень 17 рік. Але тут по слідам відвертання є питання. Так, по лонжерону. Ну, тут щось, чимось так трохи є бруду. 62 мікрона, слідів фарбування по лонжерону я поки не бачу. Фари перепаковувались. Панелька тут дуже свіжо виглядає, вона замінювалася. Радіатори замінювались. Так, кришка знята. Заглянемо під кришечку. Нічого тут особливого такого я не бачу. Кришка у нас має сліди запотівання. Ось бачимо, да? Є. Наближую. Вона у нас потіє. Так, ззаду так само. Є старі сліди, то що вона ось тут потіє. Двигун мили, можливо, не експлуатували, тому що є, то є. Помпі не зазніму, по термостатам точніше. Там я бачу на датчику, який запотівання треба піднімати. Дивитися, трохи є.
Так, бічна кришка. Бачу тут сліди запотівання. Ось фіксую. Зараз. Да, є. Ось тут вони так само мають бути. Ну, критично поганого, окрім фар, запотівання верхньої кришки бічної і подушки двигуна, поки не бачу. Радіатори, панель замінена і є сліди того, що вона відкручувалась. Ну, виходячи з ДТП, воно так мало і бути. Друзі, що я можу сказати про цей автомобіль? Враховуючи те, що автомобіль не коштує овер до хера по космосу, а коштує він нормально, а в коментарях ви пишете, що ми докапуємося до автомобілів. Друзі, ми докапуємося до автомобілів, коли ціна заряжена овер до хера, а тут ціна нормальна, тому ми бачимо сліди експлуатації. По салону він не зачуханий, він нормальний, класний салон, да, там є сліди зношення на керми, по лівому порогу ми розуміємо, що він фарбований, по самому капоту ми розуміємо, що він підфарбований, з елементами шпаклі, так, ми все це бачимо, але і ціна відповідна на автомобіль, вона не овер де хіра. Міняно лобове скло, скло лобове це взагалі, особисто я розумію, що це розходний матеріал, тому що прилітає щось в лобове скло і його хоч не хоч треба поміняти, тому що воно, якщо в очі прилітає камінець, дуже некомфортно дивитися, тому стоїть там оригінальне скло, не оригінальне. Ну, китайські, до речі, Фуяо, це не погана компанія, це не Бенсон, це не інші автомобілі, тому стекла. Тому цей виробник хоч і китайський, але він нормальний. По подкапотному простору ми розуміємо, що там також ніякого криміналу нема, принаймні там соплі не течуть, ніде нічого не рветься, не витікає, не зригує. Працює нормально, тому їдемо дивитися цей автомобіль далі, а далі у нас огляд саме на СТО. Оглядаємо батарейку на СТО. Живий? Так, справність 100%. Так, по акумулятору справність 100%. Гальмівну міняємо, охолоджуючи в рівні. По кузову слідів ремонту я тут не бачу. Підвісочка нормальна. В принципі, пружина ціла. Амортизатор. Ну, колись щось він тут трошки бачимо. Ой, задня, ну, щось тут трохи плюнув. Так, лівий він більш свіжий, він сухий. Підрамник трохи поржавіший. Втулки стаба, в принципі, тут ще живі нормальні. Гума, бачимо, наскільки вона розтріскана. Вихлопна, в принципі, не поржавіша, екранчики на місці. Поріжок лівий, все достатньо гарно. Тільки із-під домкрату десь там, в принципі, трохи впиралося. Під домкратом трошки щось врачавлено. Пластиковий захист раз. Тут у нас теж мав бути пластиковий захист, але він відсутній. Ось тут продовження пластикового захисту, його тут немає. Шматочка правого. Гофра. Трошки вже квіточки пішли розлазитись. Ну, вона не пропускає, вона ще побігає, ще походить тут. Так, з правої сторони теж тяжечка гарна, хороша. Сайлентблок задній, рычага цілий. Ну він типу підтріскана резина, але він цілий, все нормально. Рульові теж я ж казав, трубочки все добре, стійка добре, кульові перевірили, все добре. Тут у нас вже пильник на шаровий, пильник вже пускає, треба замінювати. Оцей отслаюється, а цей? Оцей отслаюється. Все ж таки відслаюється, так? Да, почав отслаюватися. Угу. Ну а там тріщинки, ну і два краще замінити. Так, задній цей на лівому міняємо. Так, по стику двигун коробка. В принципі, у нас тут трошки щось там колись було підпотівше, нема слідів свіжих. Бокова кришка підпотіває, є сліди того, що вона потіє. Ланцюга. Вона з іншого металу, так буває достатньо часто. Лонжерон лівий, зараз фіксуємо. Добре, все гарно. Але, знову ж таки, якщо отак брати, підсилювач, ось як воно скручено, воно тут трошки не дотягнуто. Ось. Він не соприкасається. Раз, він не закручений. З правої сторони закручено рівно. А подушки ті, які нижні? Оці. Оці, так? Да? Так. Да. Вони нормальні. Тобто є... тільки верхню ми міняємо поки що і на цьому закриваємо питання. Так, да, право-верхню. Так, да, право-верхню, так точно. Підсумовуючи цей етап, можу зазначити наступне. Із недоліків. У неї потіє клапана кришка. Для цього пробігу це плюс-мінус норма. Це, можна сказати, дитяча хвороба. Дуже у багатьох воно потіє. Нічого страшного в цьому кримінального немає. Просто фіксуємо як факт. Також фіксуємо як факт, що права подушка двигателя, вона ну, трохи просівша. Також це лікується не дуже дорого. Взяв, поміняв, да і все. Акцентую увагу на тому, що там стоять не вживані радіатори, а стоять нові радіатори. Стоять нормальні радіатори. Тобто в машину дійсно вкладалися. Також хочу зазначити, що стоїть нормальна передня панель. Це все є класно.
І, до речі, що стосовно коментів ваших, от ви часто бомбіть, що ми дивимося лише на, звертаємо увагу, що воно там десь колік є на автомобілі, десь там шпакля є. Тут треба зазначити ще також вивод з ваших коментарів. У нас є помилка, я не приділяв уваги тому, скільки вартує автомобіль. І якщо машина в даному випадку коштує 24, ми будемо докльопуватись до того, що машина заявлена ідеальна, але там шпакльований капот. Якби вона стоїла 24, я би сказав, що це овер до хера. Фарбований порог, какие нафіг 24, китайське лобове скло стоїть, що ви? Алло, камон, що ви розповідаєте? Але машина коштує до 20, ну 19500, якщо бути точним. І історія про те, що чіплятися на 4,5 тисячі доларів, ну тут я згоден, це неправильно. Дякую вам за ці коментарі, ми звертаємо на це увагу. А тепер, що стосовно технічного стану у цього автомобіля? Він нормальний. І що стосовно більше технічки, ну я скажу от про оці двигуни, оця генерація двигунів, там же в принципі нічого такого немає, що хворіє. Так, звісно, що треба звертати увагу на термостат, треба міняти після 120 тисяч його разом з помпою. Так, це нікуди не ділося, але конструктивно цей мотор став іншим. Але є один момент. Ми розуміємо, що Audi це, ну, це не BMW, BMW беруть, щоб там до попкорна дати в отсечку покататися на автомобілі. Audi недалеко від цього ушли. І ось хочу зазначити, що на холодному двигуні на будь-якому автомобілі не потрібно дуже сильно його навантажити, тому що машина ще не прийшла в теплові зазори, і це не є добре. Також треба слідкувати за рівнем мастила, коли рівень мастила маленький, а ви починаєте виворачувати кишки цьому двигуну, іде масляне голодання, і що правильно, потім мотор страждає. І ось для того, щоб з'ясувати, а чи не було підвищеного навантаження в цьому автомобілі, а чи нормально він експлуатувався, бо якщо машина експлуатується нормально, нічого в моторі не буде. Але якщо ви десь на холодну дали просратися машині, або з низьким рівнем масла також дали їй велике навантаження, то добрий день, давайте подивимося в ендоскопію і з'ясуємо, наскільки хвороба у цього двигуна. А хвороба двигуна в цьому, що якщо там десь якийсь перегрівчик або масляне голодання, тому там ідуть задіри. Задіри в двигуні – це не приговор, але це зовсім не 19,5, бо двигун треба ремонтувати. І тому що? Пропонуємо подивитися, а чи нема задірів в цьому автомобілі. Зараз, коли подивилися на монтажі, що відбувається, я розумію, що основну думку я не доніс. Основна думка така. Дуже багато людей чомусь вважає, що треба дивитися, якщо мотори Gen2, то обов'язково дивитися з ендоскопами. Gen3 нічого з ним не буває, нехер туди лізти зі своїми ендоскопами. Тут треба розповісти трошки предісторію. Колись ВАГ зробив першу генерацію мотора 1.8 2-літровий TFSI, і він був плюс-мінус нормальний. Потім зробили покращення, зробили маленький поршень, типу, щоб облегшити двигуна, щоб, коротше, зробили покращення. І зробили не наборне маслосьомне кольцо. Воно почалося забиватися, закоксовуватися в кожному поршні, на кожному циліндрі, в результаті чого з'явився охеренно здоровий масложор. Тобто ви туди доливали мастило дуже-дуже багато, і в зв'язку з цим було багато проблем. Потім зробили Gen3, і начебто стало все класно. Ну, ще є Gen3+, там де сам ціпок ГРМ, його трохи модернізували, змінили принцип, скажімо так. Ну, якщо трошки в історію, то раніше був механічний натяжитель ціпі, потім зробили гідравлічний за зворотнім клапаном, а потім зробили так, що цей клапан не повертається. Тобто давить тиск, якщо там вищовкнулось на такі, на зубчиках воно їздить і щолкає на зуби, назад не повертається. І в зв'язку з цим треба менше міняти сам механізм ГРМ. Так от, повернемось до задірів. Начебто на третьому і на третій генерації вони цим не страждають і все там просто причудово. Це не зовсім так. Значить, звідки беруться задіри? Ще раз кажу, задіри беруться від того, що на холодну, от типу запустив двигун і сразу пішов там в нагрузку, давать, аджигать. Цього не потрібно робити, тому що ще матеріал не пішов в тепловий зазор. Для того, щоб їздить, запускається двигун і доки не нагріється хоча б там до 40 градусів, треба їздити там не більше 2-2,5 градусів, обертів, 1000 обертів на хвилину для того, щоб воно все плюс-мінус нормально прогрілося. А коли воно холодне,
Так, воно їде, але їде недовго. І люди, коли недбало ставляться до таких автомобілів, ну, тобто роблять такі експерименти, то потім з'являються задіри. Звідки з'являються ще задіри? Регламент заміни мастила 15 тисяч кілометрів. Але якщо роздивитися сам автомобіль експлуатацію, наприклад, в городському циклі, то ми розуміємо, що воно повинно мінятись десь через 7-7,5 тисяч кілометрів, тому що потім воно приходить в негодність. Великий теплонавантажений двигун і мастило вже теряє свої властивості, коротше, 250 моточасів і все, і добрий день. Якщо по трасі цей пробіг, ну, типа, окей, можна, але враховуючи те, що у нас і пальне не те, і є контрафакт масла, і всяке таке, у нас ця формула не працює, як працює вона за кордоном, є у них масло Long Life, і все це в комплексі робить те, що начебто цей мотор дуже класний. Мотор класний, не спорю, але в задіри треба все одно передивлятися, тому що вони можуть бути. Чому вони можуть бути, я, в принципі, думаю тепер думку свою доніс. Друзі, якщо коротесенько, то нікого не слухайте. Історія не в генерації двигуна, а історія заключається в тому, як ви експлуатуєте цей автомобіль, або правильно сказати, хто експлуатував цей автомобіль до вас. І для того, щоб це з'ясувати, треба взяти ендоскопом туди пурк, нирнути і стане все зрозуміло. Чи класний мотор, чи не класний, чи хворіє він на даний момент, чи ні. Бо якщо це тільки початкова стадія, то ви цього по вихлопній трубі, як то кажуть, отак помазав. Якщо масло є на пальці, то мотор хворий. А от якщо у вас ціла екологія, ви цього не побачите. Ви зрозумієте потім, коли вже ця екологія заб'ється мастилом до такої степені, що каталізатор не зможе вже пропускати через себе, машина погано почне їхати, ви будете розбиратися в питанні, з'ясуєте, що поганий каталізатор, він вибивається, а потім це мастило хірачить з труби, що будь здоров. А це можна з'ясувати дуже легко путем того, що нирнуть туди ендоскопом і все стане зрозуміло. Сподіваюсь, доступно. Та ендоскопія двигуна, вже погрузив перший циліндр, ендоскоп, перший циліндр. Так, переключаю камеру, по факту фіксуємо, бачимо, що в принципі достатньо чистий у нас поршень, ну від слова чистий. Поршень у нас не розколотий, все добре, все гарно. Так, нижня перекладка, бачу, мертва точка, добре, досить, ну, чисто, відверто кажучи, чисто. Ситуація дуже непогана, мені подобається. Фон, бачимо, рівномірний, трохи є такі жовті, ось такі от, як цяточки, це проплешина називається. Так і буває. Їдемо на другий. Другий на зверху, понятно. І у нас тут така от, бачимо, о, ось такі у нас тут залисини є у четвертому. Ого, ніхера собі. Така собі залисинка туди. Це, мабуть, вже така вона непогана. Та ні, тут вже хона нема. І тут трошки, я коли погружав, я бачу, тут трохи у нас масло є. Конечно, ситуація у нас не дуже. Ось ця ситуація, вона, м'яко кажучи, це вже така глибока-глибока залишена. І ось тут місцями, ось ми бачимо, це більш такі глибокі моменти. Це погано. Друзі, отже, ми побачили задір в четвертому циліндрі. Ну як задір? Задіри. Це не один, їх багато. І це наслідок легесенького перегріву двигуна. Значить, що хочу зазначити, більшість автопідбірників цей автомобіль радили б до придбання. Ми б також його радили, аби не ендоскопія. У нас на деякі двигуни обов'язково в пакет включено ендоскопія. Ну, в частності, якщо брати трьохлітрову дізель, ну що ж мене так на дізель несе? Дізель, до речі, ми також можемо зробити ендоскопію, але на дізельний двигун дуже багато людей відмовляються робити, саме продавці. Чому? Тому що там свічки можуть бути дуже закислі, якщо скручуєш їй голову, за це потім ніхто не хоче платити, і сам продавець становиться заручником ситуації. Тому розумієте, якщо ви як замовник замовляєте ендоскопію дізельного двигуна, будьте готові заплатити за ремонт цього двигуна. Чому, я зараз розкажу. Ну, коли я вже чіпанув дізельні двигуни, для того, щоб заглянути в дізельний двигун, треба зняти або дізельну форсунку, треба зняти або свічку. Що то може дуже сильно закиснути і зламатися в процесі зйомок. Коли воно ламається, то ремонтується воно путем того, що знімається повністю голова, знімається голова. Це прокладки, це сальники, це шліфовка голови, це пісець, так дорого, що просто караул.
Але ми маємо бензиновий двигун, тут проще підійти, тут викручується свічка, вона не так закисає, як на дизельному двигуні, тим паче вони чаще міняються, тому дивимося, бачимо задіри. Чим задіри погані? Задіри – це погана компресія, не дуже якісно, не на всі бабки їде двигун, ну, витрати пального, звісно, що більше будуть, потужність буде трохи менше і буде масложор. Тобто через оці задіри все знизу, з картера, буде попадати масло в камеру згорання, воно, по-перше, угорає, по-друге, воно там все засирає. Я повернусь до думки, чому цей автомобіль дуже багато людей би радило. Чому? Тому що у нього ззаді вихлопна труба чистесенька. Чому у нього чиста вихлопна труба, коли вже в двигуні є задіри? Ну, по-перше, задір лише в одному циліндрі і не дуже багато вилітає масла в екологію. Вихлопну трубу через екологію на зад. І в більшості випадків, якби не екологія, ззаді вже було масляна засрана труба. А тут поки що каталізатор живий, він це все переробляє і спалює. Тобто ви цього не бачите, але це до пори до часу, доки воно не закоксується попереду, не заб'ється і буде добрий день, машина взагалі буде. Ну прикиньте, у вас отака дирка на каталізаторі, там сіточки стоїть, і вона забивається, мотор починає не дишати. Скільки б ви йому не давали тиску, пропускна способність повітря, вона дуже маленька і не зможе воно поїхати далі. І потім вже піде і масло в трубу, і буде нещастя. Але це буде потім, коли ви цей автомобіль купите. Тому дуже багато підбірників цей автомобіль радили. Аби не ендоскоп. Тому цей автомобіль начебто класний. От іще трошечки і щастя в руках. Але ендоскоп руйнує всю історію. До речі, ендоскопи ми робимо дуже часто. І зараз, завдяки вашим коментам, ми розуміємо, що вам цікаво це дивитися. Тому, друзі, ми будемо показувати більше технічки, а менше кузова. Дякую вам за коментарі. Ну, а ми шукаємо автомобіль далі. І наступний автомобіль, а пропоную подивитися наступний автомобіль. Всім привіт, компанія «Одинавто». Сьогодні оглядаю Audi A3, 17-й рік. Машинка зі Штатів. Ось такий вигляд автомобіль має. Було у нас тут в попередній частині ДТП. Фарбований бампер, капот, подвигані крила. Так, почнемо огляд. По склу маємо тут розтріскування по нижній частині, де ось така велика тріщина, якийсь камінчик тут прилетів. Є наліпка щось зі Штатів якась. Надколо є скло мінус. Почнемо, як завжди, з даху. У нас тут, в принципі, 100-150 мікрон по трьохслойці. 127, чорний плюс цинк, 113, 120, 95, чорний плюс цинк. Так, з цієї сторони по стійці одразу 115. Пластик, до речі, тут, в принципі, в непоганому стані. Ущільнювач на люці. Трошки вже і часу змінив колір. Але ще пластик сам ось тут не розтріскався. Так, капот у нас тут фарбований. Кольоровий метал. Капот не замінювався. Це добре, що він з кольорового металу. Так, 273, 219. Трошки ось тут є такий потічок невеликий. 211. Теж трохи от. 363. О, почалася. 692, 826, 1339. Ну тут буквально поступився цей шматочок на капоті. Він у нас шпаклювався. Максимально 1400-1600. Фара це оригінальна. Бампер китайський. Трошки ось так він стоїть по зазорах. Ну, зі сторони, в принципі, вигляд має достатньо ось такий непоганий. Криво переднє ліве. 88, 87, в принципі, все тут добре, по криву, по товщині зауважень я не маю. 120, гарма, 129, пиріжок, 79, 72. У нас тут бронеплівочки ще зі Штатів проклеєні і під ручками. У нас тут без ключ. Так, внутрішня частинка. Гарно, гарно. Поточки добре, зауважень немає, слідів ремонту немає, все гарно. Сидіння абсолютно живе, трошки от шкіра тут припіднята, ну, в принципі, нормально. Тут слідів розбору не бачу, щоб щось від'єднувалося. Шторка у нас відкривається, закривається ось така чорна. Все добре, під ручками слідів віднімання я не бачу. Чи полопаної потолка, тут слідів розбору не бачу. Кермо, трошки є сліди вже зносу, типа є ось такі зацепки, але, в принципі, виглядає пристойно. Так, по порядку, в принципі, добре.
Йдемо далі. Так, задня дверка 116, 117. Добре, все. Сліди ремонту відсутні. Петлі теж не віднімалися. Все добре, все чудово. Так, задній бампер. Він у нас теж фарбувався. Було якесь там пошкодження по штатам. Чорний плюсинг. Все, в принципі, добре. Тут по герметику все, в принципі, добре. 84. Тут, знову ж таки, по герметосу все гарно, точечка гарна. Немає. Багажник трохи бруднувато. Ще заглянемо, що тут. Слідів ремонту. Я тут ніяких не бачу. По цій стороні докатка є. Органайзер пластиковий є. Інструменти є. Фари цілі. Крило заднє. 119, 120, 113. В принципі, все більш-менш нормально. Зазор більш-менш нормально. Дверка 5. 120, ріжок 86, 123, 123, так, 112, 125, 113, крилишко переднє 130, 134, 127, 108. Резюмую, по факту у нас пофарбований капот, підшпакльований, замінений бампер, замінена передня панель, замінена решітка, фари лишились рідні. І пофарбований у нас задній бампер. Два бампери, капотик, трошки є шпаклівка. В принципі, машина виглядає дуже непогано, тим більше це ще квадро. Дивимось Audi А3 під капотку. Що ми тут бачимо? Перший капот, наліпки присутні, по внутрянці він не фарбувався, петлі не крутились, замок не відвертався, петлі оригінальні, крила не верталися, регулювалися. Передня панелька, телевізор, він замінювався, фара не перепаковувалася, але тут підклеювалося кріплення. Фари ось тут підклеєно. Власника спитав, каже, що не потіє. Лонжерон рівненький. Так, корпус теж 16-й рік, все добре, її від фільтрами замінювався. Акумулятор, схоже, ще її рідний. З поганого, що у нас тут є, типа, такий впускний пластиковий, для повітря, то що йде на корпус фільтра повітряного. Він тут підламаний, його підпаїло, але він не тримається. Він трохи ось тут бухтається. Разом зі всією системою. Його можна замінити, він вартує не всі гроші світу. Нічого тут такого немає, він просто тріснутий, він лежав в багажнику. Це наслідки ДТП. Так, лонжерон. В принципі, все нормально, підсилювач. Відвертався, тому що панелька мінялася, радіатори, дифузор рідний, бачу старий, рідний на місці. З цієї сторони мотор сухий, катушки, не бачу, щоб там хтось кудись лазив. Так, що у нас тут? Потій, у нас датчик фазовращателя, бачу, ось запотівання є присутнє, вниз воно з-під фазика, ну, в принципі, на більшості машин є така ситуація. І задня. У нас верхня кришка, задня частина, вона так само запотіває. Під кришечкою. Ох, гладко. Масло не дуже темне. Ну, в принципі, на перший погляд, все достатньо непогано. З правої сторони сухо, по передній стороні теж попередньо сухо. По цьому автомобілю ми розуміємо, що там оригінальний капот стоїть, чи рідний, чи не рідний. Історія про це умовчує, але він стоїть оригінальний, він стоїть підфарбований. Салон. Клас, до салону запитань нема. Є легесенькі мінорні запитання по підкапотці, але ми пам'ятаємо, що цей автомобіль треба дивитися на СТО, і якщо на СТО все класно, то треба заглянути йому в двигун. І треба зазначити, що оцей від попереднього відрізняється тим, що він повнопривідний. І що це значить? Це значить, що зимою можна стільки насолоди отримувати. Ну і не тільки зимою, можна заїхати далі, ніж на моноприводі. Це плюс. Вартість цього автомобіля 21 з копійками, щось 21200, здається. Але у нас попереду СТО. Чи однозначно все, чи ні? Поїхали дивитися. Заїхав на СТО. Зараз почнеться огляд автомобіля. Так, гальма, рідина гальмівна під заміну. Продовження. Зараз перевіримо акумулятор. Окей, не заряджає. Акумулятор. У нас на даний момент справний. Так, я сюди назад. По лонжерону бачимо, в принципі, все тут так нормально. Бампер знизу на двох кріпленнях висіться добре. Типовий екран є. Так, тут по лонжерону теж все, в принципі, добре. Бачимо, тут ще герметик. Амортизатор правий, задній сухий. Пружина ціла. По важелям підрамник, болти. Розвальні трохи залишаються, але...
принципі, все нормально. По пильникам внутрішній, зовнішній, по шурсу сухо. Все нормально, муфти, в принципі, теж цілі. Поріжок на правій стороні цілий, по лівій стороні, в принципі, теж цілий. Сайлентблоки ці під заміну, все як завжди. Бачимо, надірваний теж під заміну. Так, тяга рульова, пильник на ній нормально, зовнішній пильник шурса нормально. Тяжка стабілізатора нормально. Ну, лонжерон тут без слідів ремонту. Трошечки у нас тут деформований, є сліди трошечки деформування, його не замінювали, його лишили. Так, тут лонжерон, в принципі, теж я не бачу слідів ремонту. Піддон подачі сухо. Напівпіддон сухо. Ще раз всім доброго дня. Зараз проводимо ендоскопію. Зараз перший циліндр. Так, одразу дивимось на стан клапанів. В принципі, тут у нас все достатньо чисто, достатньо все ось так. Непогано, трохи бачимо на випускних, да? Трохи є отут. Переключу на поршень, подивимось одразу, як він виглядає. Поршень у нас цілий, розслідів розтріснений. Дивимось тепер нижня мертва точка. Тут, в принципі, все добре, хон бачимо. І тепер зараз прокручуємо, дивимось, що ми тут бачимо. І у нас тут одна полосочка, типа залисина. Ну, таке буває. Одна полосочка, це, знову ж таки, таке буває. Хон рівномірний, ось є трошечки теж ось така, типа залисинка. Таке буває, це не задір. Задір виглядає по-іншому. Їдемо далі, їдемо на четверту. По четвертому бачимо рисочки, да? Це у нас ще канінгування, так скажемо. Бачимо, да? Канінговочка така лишилася. Ну, ось є одна така полосочка, якщо продивитися, мінімальна. Ну, це ж знову таки, це в допусті, це нормально. Так, переключаємо, дивимось на поршень. Поршень у нас нормальний, смісь у нас нормальна. Але трошки пальне бачимо, трошки бордово відливає. Свічки у нас, свічки ще нормальні, все в порядку. Другий, третій зараз дивимось. Бачимо поршень. В принципі, теж нагару, можна сказати, нема. Мертва точка добре, камінгування добре. Опускаюсь добре. По другому у нас все тут добре. Все чудово. Ще раз на камеру забув включити запис. Все в порядку. Далі, третій. Ліземо. Третій. Так само по клапанам. Трошки є у нас тут підвісено, але знову ж таки фон тут на місці. Тобто по ендоскопії цілком, в принципі, добре. Зараз ще засніму свічки. Свічки теж нормальні. Суміш повітря пальне теж нормально, все в порядку. Тут ставимо плюсик, зараз достаю. Отже, друзі, ендоскоп у автомобіля показав, що внутрі двигун здоровий, класний, нормальний, а це є перемога. Чому? Тому що дуже велетенських вкладень він не потребує. Але треба зазначити, що є запитання, ну, наприклад, гальма в круг, їх треба поміняти. У автомобіля 110 тисяч кілометрів пробігу. Ну, тут за окрема мастил треба вже думати про заміну помпи і термостата, тому що 120 не за горами, якщо воно потече, то розуміємо, що це може статися в 3 години ночі, ну в 3 ні, тому що зараз комендантська година, але десь о 5 ранку кудись ви виїдете, до 6 будете мчати, потім чисте поле, згіпсований настрій, воно вам не потрібно, або, наприклад, об 11 ночі десь в чистому полі стати, тому що ви помпу своєчасно не поміняли з термостатом. Це нічого страшного, але так чи інакше це привід для торгу. От начебто історія вже підходить до логічного завершення. Отже, все, щастя, автомобіль вибраний, ми вже розуміємо, де, на чому треба поторгуватися. Але, друзі, тут є ще тест-драйв, бо після тест-драйва вилазить, може вилізти ще дещо. Тому зараз ми їдемо на тест-драйв. Він у нас також входить в послугу, тому відпрацьовуємо, як то кажуть, на всі бабки. Доброго дня ще раз. Тест-драйв Audi A3. А по прямій тут? Ні, по прямій, по прямій, ага. Да. Обережно тут такі. Так, по ходовці, в принципі, відпрацьовую все достатньо нормально. На приборній панелі пробіг зараз фіксую. Є помилочка по радару зверху. Фіксую її. Дуже не видувало. Так, по ходовці, в принципі, нормально. По коробці, по перемиканню. Взагалі все так дуже-дуже приємно перемикає. Ну, до речі, їде вона дуже м'яко через те, що ще свіжа резина. От. Резина теж багато чого дає, коли вона нова. От, вона додає м'якості автомобілю. Нормально. Ну, перемикала тільки що, коли різко прискорювалось, плавно. Не було там ні ривка, ні кітка, ніякого.
Да, пришвидшується, вона чудово набирає, дуже м'яко все даває. Та, в принципі, вистачить, я думаю. Отже, час робити висновки. А висновки у нас наступні. Ну, по-перше, треба зазначити, що на автомобілі старгували $700. Я розумію, що там 21200 було зазначено для того, щоб автомобіля дати за 21 і більше кошка не ходи. Але машина була куплена за $20500 і за ці кошти, за 17-й рік, за повний привід, за автомобіль 110 тисяч пробігів, це дійсно класна якісна ціна. Хто б що не казав, мотор здоровий, є питання по обслузі, його обслужать і буде він ще їздити довго і щасливо. В даному випадку ми розуміємо, що до автомобіля дбало ставились, тому що задірів нема, це значить, що машину на холодну не джигали, слідкували за рівнем мастила, не допускали до перегріву. До речі, тут треба ще сказати, що слідкуйте за радіаторами, зараз літає пух, що туди набивається шубою, а потім що? Не вистачає пропускної способності, а висока температура, і тому також може бути перегрів. Тому як тополінний пух закінчується, тому, друзі, моя порада особиста від мене, я так роблю кожного року, їдемо на те, щоб помити радіатори. Знімаємо цю штуку, роз'єдиняємо, миємо і збираємо назад. І тоді ніякого перегріву у вас не буде. А от тепер мораль буде особиста від мене. Чи зміг хлопчина знайти автомобіль сам? Відповідь так. Звісно, що він би знайшов цей автомобіль сам. Чи знайшов би він так швидко, як ми? Ну, відповідь точно ні. Так швидко б він не знайшов, тому що за плечами тут стоїть величезний досвід. Ми розуміємо, ну, по-перше, у нас побудована система, і ми розуміємо, що якісь, якщо є перепон, ми далі не йдемо. То все, баста карапузики, не будемо більше танцювати біля цього автомобіля. Якщо є задіри і за висока ціна за автомобіль, ми від нього відходимо і йдемо далі. В інших варіантах можна було б розглянути історію, типа а-ля, та ми вам скинемо п'ятихаточку, бо окей, $700 за ремонт цього автомобіля, за ханінголку циліндрів, цього б вистачило. Так, можливо, вистачило, але б не вистачило на додаткові запчастини, не вистачилося б на час, а саме біля часу у нас іде мова. Тому та історія – це про довгий ремонт. У неї, у того автомобіля ще буде життя, а у цього воно буде вже. Тобто купив цей автомобіль, людина вже щаслива є. І цей час краще витратить на, наприклад, на свою самоосвіту, або на заробляння коштів тим, чим ви можете, або на ще щось, побудьте зі своїми дітьми. А ми за цей час знайдемо вам автомобіль. Той, хто цінує час, той мене зрозуміє. Особисто я зараз на закаті своїх років, бо мені вже скоро 50, і я, як ніхто інший, розуміє, як треба розпоряджатися своїм особистим часом. Я розумію. Тому, друзі, всі, хто хоче зекономити час, внизу є посилання, плюс на автомобілі ми даємо гарантію. Звертайтесь до професіоналів. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Не забувайте купу тонкощів, деталів у виборі авто.